Привіт! Ну що, в прошлому відео я вам показував, як почав тут прибирати сміття все. І, як бачите, тут все вже чистенько, гарненько прибрано. Заросте травою, ну під горіхом трава особливо не хоче рости, бур'яни якісь. Ну нічого, тут порядок. А це ще лишилось. Зараз шифер перебираю. Тут, бачите, багато уламків. Але я знайшов. Я ж там будівництво затіяв. Ну, не будівництво, а благоустрій такий. Це підуть палети ще. Там три хороші для дров. От під дрова там потрібно порівняти все, поприбирати. Ну, бачите, от сміття ще за сараєм. Ну, не сміття тут, воно корисне, але його потрібно ще буде прибрати. Ну, а шифер зараз зробимо, остатки я потім відвезу, куди відвозив, показував, похоже. І бетонну мішалку теж сюди її десь присобачимо. Ось тут вона буде. Ну, тут потрібно розібрати ще. Тут, бачите, обрізки плитки, вони ще пригодяться. От. І тут трішки розрібти метал поскладав. Старі труби там. Ну, вони мені зараз також потрібні. Зараз покажу, чим я зайнявся. Ось, дивіться. Знову. Це ось за день буквально. За два. Тут було куча от таких, бачите, даже ще лишились проплешини. І там були, ну там поменше. Я порозривав, наколотив туди керосину, отработаного масла. І все, і позаливав. Кожну дірку йому туди паличкою пробив і позаливав. На ті місця не лізе. Ну лізе рядом, нові робить. Ніяк він звідси не хоче піти. І з цієї сторони також. Тоді з цієї сторони було більше. Теж позаливав. Там біля квітнику було куча. Вон біля цих сходинок. Бачите, оце ж все були нори. Там, там, там. Ось свіженьке. Цієї ночі. Там два дні, а тут знову потрібно буде заливати. Ну, в общем, не знаю, як від крота ізбавитись уже. Керосин же, в нього ж нюх працює, очей-то нема, ну не знаю. Що йому тут робити, ну на городі ж хватає. І ось чим я зайнявся. Я не показував, бачите, тут у віті клумба і внизу ж. І дуже крутий схил, і воно потрішки сипеться. І я, бачите, сюди прокопався, цеглу положив. Силікатна в мене там лишилась, тому що червона, вона розпадається через зиму, замерзає там, розпадалась вся. Тому, а з силікатною нічого не. А тут ще крутіший був схил, бачите, з шифера поробив отакі. І Віта тут насадить, посадить може ось такі очіток. І воно тут заросте, ну, буде гарно, бур'яну не буде. І цього теж не буде видно. Ну і воно так, якщо покрасив, теж уже в очі не кидається. Буде все нормально, зато вже не буде так осипатися вже земля. І тут у клін поливати дуже погано, вода вся стікає зовсім і не тримається. І ось уже тут більш глобально зробив, бачите, тут. Також такий же самий уклін, але він йшов аж туди, до квітника. І тут Віта теж щось посадила на отакому уклоні, але полити неможливо, все стікає, і за ним щось працювати на такому уклоні неможливо. І тому, бачите, я ось вчора день відкопував, тут доволі немало землі, ну все, порівняв. І, бачите, також шифером буду ставити. Ось я вже одну поставив. Ну, тут засипеться. Цим всім порівняється. І так Віта тут тоді вже нас скопаємо. Насадить також кущі. Не знаю, що вона сюди. Може, рози пересадить, може, ще щось. Ну, це вона вже знає. У мене задача ось як зробити. Ну,
Одну шиферину вже закріпив, почищу потім, пофарбую в чорний колір. І буде так, як там, і тут кущі ж будуть. Можливо, ось такі, бачите? Ось. Тут у віті отакі були, ось, бачите? Ми їх повикопували, вон, сюди. І тільки я закінчу, Віта буде розсаджувати. Тут півники, бачите, такі. І щоб воно, бачите, воно трішки прив'яло, ну там великі такі куски з землею я. Потрібно буде сьогодні полити його добренько, щоб воно, ну не пропаде, там землі багато. І завтра, можливо, Віта вже тут скопаємо, буде садити. Ну, будемо бачити. Сьогодні мені потрібно закінчити. Я сьогодні ще до обіду їздив в райцентр по справам. Приїхав, трішки перепочив і ось дороблюю роботу. Ну і потім цю лишню землю потрібно якось буде розрівняти. І частину, яка буде лишня, потрібно буде вивезти. Ну є куди. Ось туди, там де камінці ми робили. Там дуже погана земля. Туди вже й додавав і більш хорошої звідти. І цієї, можливо, додавим. Я продовжую рівняти. Це потім підріжу болгаркою. Я там як робив такий забор за сараєм. Спочатку різав таким по бетону кругом. А він не дуже гарно ріже. І потім вже я почав. У мене алмазний є, бачите. Він ріже, як масло. Дуже добре ріже. Ну, тут мені небагато, бачите. Дві шиферини. Цю підрівняти, вона підходить по розміру, тільки підрівняти. Ну, і тут такий шматочок у мене там ще є. Потім сюди доставимо. Ось, на сьогодні така робота. Он, дивіться, які гарні троянди. Вони ще квітнуть. Ось там. Ось, дивіться, скільки їх тут. Ось зовсім, яка краса, а? О, яка краса. І ця, вона похилилась навіть, бачите. Гарнюні такі розочки. Отак, о. Тут і ставили, Віта підв'язувала до них. Ну, вони високорослі. Будуть потім не палички, я з арматурини пороблю такі лесінки. Зварю і також чорний колір пофарбуємо і Віта попідв'язує, воно буде нормально все. А до нас лебеді прилетіли, але вони відлітати збираються і, похоже, приземлилися. Зараз вам покажу, але вони можуть злякатися. Підплив майже сюди. Ось, зараз я переключусь на іншу камеру і включу ближче. Вон, бачите, прямо до самого берега приплив якийсь любопитний. А вона на середині. Зараз ми спробуємо потихеньку підійти, якщо вийде. Ну, може це ці красавці, які тут у нас були, що до хати підходив. Ух ти, який хороший. Красавчик. Тобі поїсти щось дати? Ну, молодець який. А вон вона, дивіться. Хлебушка тобі дам. Дам хлебушка. Ну, ти хороший. Ти не боїся. Ні, я тебе не буду шипити. Якщо ти не впливеш, я тобі принесу хлебушка. Ні, він уже, похоже, збирається впливати. Кажуть, хлібом не можна кормити. Там так кормлять і нічого. З ними не стається. Ох ти, яка краса. Не боїться людей, значить,
ніхто їх не пугав, виходить. Ну й добре. Поселились би ви тут на все літо весною. Було б клас. А так збираються вже відлітати, похоже. У нас і прилітали, було і 3, і 4 тут, ну вони збираються на відліт, похоже. Все, він поплив. Ну будь тут, я зараз попробую тобі принести хлібчика. Будь тут. Побіг, зараз принесу. Ось взяв. Зараз, якщо він. Ні, він тут. Він чекає. Він знає, що його будуть кормити. На. Їх кормили, значить. На. Ось. О, краса. Їсть. Все, зови свою подругу. Зови. Давай. На. На. Краса. Давай, зови подружку. Ну, іди сюди. Давай я трішки сюди підійду, щоб вона не боялася далі від берега. Ось сюди. Накладку. Давай. Давай, пливи. На. Давай. Кушайте. Іди на. Вон туди, іди. Іди на. Боїться вона. Пливи сюди, не бійся. Боїться все. А він такий смілий. Час у мене ще є. Ти наїсися, вона голодна буде. Їй же також треба летіти. Давай. Не бійся. Ну, дурненька, буде же голодна. На тобі. Не бійся, ну. А вона утікає. Все, я вже тобі багато віддав. А, ти вже водичку п'єш, так що наївся, да? Ну, все. Похоже, вони вже попливуть. Даже не доїв. Які ж ви гарні, а? Яка краса до нас завітала у гості. Вечір спокійний, тихий, гарний, сонячний, теплий. О, доріжка яка. Краса. І вже листочки трішки починають жовтіти. Бачите? Приніс ще старий кусок труби. Вон одну я порізав. Ну, це бачите, і криве, і воно коротке. Зараз відріжу. Це тут було. Там біля дому був для винограду. І зараз ось так похоже ми відріжемо, щоб забити в землю нормально. Так. І буде нормально. Ось я помітив. Камінець положу. Зараз камеру поставлю на штатив.
Так, все можно завивати. Так, рівень. Дивимось, що тут у нас ось туди. Ось так воно буде. І ось так. Похоже, нормально. Рівень є, ну, воно трішки сюди подасться, тому що сюди землю ж підсиплю. Ось. Відріжу і вже буду засипати, ну коли все зроблю, засипати повністю землею, воно все тут вирівнюється, тут також сюди земля ще підсипеться. Зараз я доставлю ще одну шиферину і туди кусочок позабиваю, підсиплю трішки і буду відрізати. Ну як би вже все зробив готово, але для більшої міцності я вирішив трішки прокопати, бачите, такі ямки поробив біля стовпчиків і позаливаю туди доброю бетонною сумішю 1:2 і залью. Ось так. Зверху буде земля, щоб воно не мішало. І вже схватиться, буде гарний бетон. Ну, ось я вже приступаю. Намалював лінію, бачите, як мені відрізати. Поставив уже алмазний круг, ну і візьму хоч таку маску. Був у мене респіратор десь, не знаю. Все-таки асбест, правда тут відрізати капельку. Ну, трішки менше буде пилюки, але це на вулиці, не в хаті. Ну що, не пройшло і 5 хвилин, пильна робота закінчилась. Зараз почищу, щіточку візьму від грязі, пилюки і буду фарбувати. Фарбу я розвів, це фарба не гумова, там я гумовою фарбував, але вона в мене закінчилася, я її не купив. Ну, у мене є 3 в 1, я дуже часто нею користуюся. Розвів, сольвента немає, є керосин. Ось, розвів керосином, якраз самий раз. Ну і що, будемо фарбувати. Ну ось і все, я закінчив, все добре, воно висохне і буде матове, буде самий раз. А далі тут землею вирівняти, скопати, лишню землю прибрати, ну це буде завтра. На сьогодні я вже все, потрібно інструменти
забрати і буду відпочивати. Так що і для вас також на сьогодні все. Підписуйтесь, кому подобається, дивіться, ставте вподобайки. Все буде добре і слава Україні!